триває 558-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 460 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 4 вересня окупаційні війська Росії втратили 265 120 військових, 4480 танків, 8663 бойові броньовані машини, 5611 артилерійських систем, 741 реактивну систему залпового вогню, 503 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4481 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1447 крилатих ракет, 19 кораблів і катерів, 8149 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 847 одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.